Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. У Чернівецькій облдержадміністрації оголосили конкурс на посаду директора департаменту капітального будівництва та дорожнього господарства. Зараз обов'язки директора виконує Олександр Пуршага. Таке розпорядження оприлюднили на сайті облдержадміністрації. Документи на участь у конкурсі прийматимуть до 9 січня наступного року. У коментарі Суспільному Олександр Пуршага сказав, що не знає, чи буде подаватися на конкурс на заміщення посади. У березні 2019-го управління капітального будівництва реорганізували у департамент капітального будівництва та дорожнього господарства. Управління очолював Олександр Пуршага. У Чернівцях водій мікроавтобуса збив 15-річну дівчину біля світлофора і втік з місця ДТП. Сталося це вчора ввечері на вулиці Винниченка. Про це повідомили у відділі комунікації Нацполіції Чернівецької області. Поліцейські протягом години встановили особу водія та затримали його. Постраждалу дівчину оглянули лікарі, у неї діагностували струс головного мозку. Ще одна аварія сталася вчора ввечері на Південно-Кільцевій. Про це повідомили у прес-службі патрульної поліції Чернівецької області. Водій мікроавтобуса Peugeot зіткнувся з тролейбусом. Постраждалого водія мікроавтобуса госпіталізували попередньо із черепно-мозковою травмою. Вулицю Переяславську у Чернівцях ремонтують майже півтора роки. Підрядник мав замінити дорожнє полотно, водогін, каналізаційні мережі та облаштувати тротуари до 25 грудня. Ось так сьогодні виглядає вулиця Переяславська. Сьогодні бруківку тут не укладають. Ремонтувати вулицю розпочали у липні минулого року. Згідно тендерної документації, завершити її планували до 10 жовтня. Через нестачу грошей департамент житлово-комунального господарства тричі укладав додаткові договори з підрядником. У травні та листопаді 2018 року та квітні цього року. Згідно з остатнім договором, роботи мали завершити вчора. Ремонт фінансується з міського бюджету. Згідно з інформацією, оприлюдненою на Прозоро, минулого року виділили 2 мільйони 500 тисяч гривень. Цього року – майже 2 мільйони 400 тисяч. Ремонтує вулицю чернівецька компанія «Алекс Промбуд». Її директор Олексій Воднарашик каже, наразі не мають матеріалу. Ну, бруківку ми достворяли власними силами, нам казали, звідки її вибирати. Тобто ми своїми самосвалами привозили її на об'єкт. Я можу сказати, в загальній кількості бруківки 2350 метрів квадратних. Ми влаштували 1800. Якщо бруківка буде, робітники завершать ремонт приблизно за місяць, каже директор підрядної організації. Ірина Капуш, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Ми хотіли запитати директора департаменту ЖКГ Володимира Бешлея, чому підрядник не забезпечений матеріалами у повному обсязі. Втім, впродовж вчорашнього дня нам не вдалося із ним сконтактувати. Раніше Володимир Бешлей нам у коментарі казав, що на вулиці Переяславській встиляють вживану бруківку. Микола Салогора звільнили з посаду начальника Чернівецької митниці ДФС. Про це йдеться у наказі виконуючого обов'язки голови ДФС Дениса Гутенко. Копія документа опинилася у нашому розпорядженні. Миколу Салогора звільнили у зв'язку з отриманням державним службовцем негативної оцінки за результатами оцінювання службової діяльності у 2019 році. Датою звільнення буде перший робочий день після виходу з лікарняного. Нагадаємо, у липні під час наради в Ужгороді президент закликав Миколу Салогора звільнитися за власним бажанням через неналежну боротьбу з контрабандою. Якщо ви не можете зупинити контрабанду, якщо ви не звільнені, якщо ви не можете це зупинити, чому ви там працюєте? Микола Салогор відмовив нам у коментарі з цього приводу. Пізніше стало відомо, що Микола Салогор не звільнений, а перебуває у щорічній відпустці, яка тривала до 9 вересня. 9 вересня начальниця відділу кадрів Світлана Побережник сказала, що Микола Салогор не вийшов на роботу, оскільки перебуває на лікарняному. Його немає зараз на місці, чи він ще не вийшов з відпустки? Він не вийшов з відпустки. А з ким ми можемо поговорити про це? Може, з відділу кадрів? Ну, зачекайте. Його відпустка закінчилась, просто він зараз опанував у лікарняні? Тобто коли ми можемо з ним сконтактувати, аби прийти? Я не можу, я реально не можу, коли у відповідь на інформаційний запит нам відмовили надати підтвердження цього. 24 жовтня під час візиту до Чернівців керівник Державної митної служби Максим Нефьодов сказав, що протягом місяця запрацює нова Буковинська митниця, куди переведуть лише тих працівників, які пройдуть переатестацію. Звільнилася начальниця управління культури Чернівецької області. Віра Китайгородська написала заяву на звільнення після того, як керівництво облдержадміністрації проаналізувало роботу її управління. У нас із головою адміністрації розходяться позиції у багатьох питаннях розвитку культури і збереження традицій. Тому я ухвалила для себе таке рішення
Я не можу бути кон'юнктурною, я не можу вступати у протиріччя зі своїм сумлінням, зі своїм світоглядом, тому я для себе прийняла таке рішення. Велике зауваження, підсумовуючи діяльність Країни культури, що ми багато грошей, так було сказано, вбухали у цемент. Ми насправді відновили повністю музей архітектури та побуту. Віра Китайгородська працювала на посаді начальниці управління культури області понад 5 років. Нині виконувати обов'язки керівниці управління буде заступниця Тетяна Шарагова. Ми сконтактували з головою облдержадміністрації Сергієм Осадчуком, аби дізнатися, які зауваження є до роботи управління культури. Коментар, який подала Віра Мікетівна про те, що були розбіжності у розумінні роботи, а саме те, що нібито було їй сказано, що вони вкладають гроші в цемент. Це абсолютно не відповідає правді. Друге, я вважаю, що культурний простір Буковини повинен просто отримати більш глибшу і кращу динаміку розвитку, оскільки він не зовсім відповідає духові часу. Конкурс на посаду начальника управління культури проведуть одразу після офіційного звільнення Віри Китайгородської. Про це сказав голова Чернівецької облдержадміністрації Сергій Осадчук. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 17-й годині на UA Буковина. Дочекайтесь.